Кількість новонароджених у Мукачеві та прилеглих селах у 2019-му у порівнянні з попереднім роком практично не змінилась. А от кількість родин, де стало троє або більше дітей, збільшилась. Вік породіль традиційно коливається. Народжують як зовсім юні дівчата, так і жінки за 40. Дійсно, багатодітних сімей у нас збільшилося. Вік жінок, які народжують, також є такі, що і за межі 40 років народжують. Тобто вікова категорія у жінок різна. Ну, якщо брати порівняльно, то бувають моменти такі, що від 14 років, трошки не, навіть не трошки, взагалі неправильний, але є такі серед ромського населення моменти, ми реєструємо народження з цього віку. І, відповідно, буває за 40 років. Якщо раніше в родинах обмежувались однією дитиною, то зараз планують хоча б двох. Одною дитиною не завжди обмежується. І двійні часто тепер з'явилися народжуваності. Трійні не було в минулому році, але двійні вистачало. Тобто на двійні досить багато народжується в Мукачеві. Майбутнім батькам нагадують про те, що реєстрацію дитини після народження вони повинні здійснити протягом місяця. Перелік документів, який для цього потрібен, не змінився. При народженні батьками необхідно подати документи, свої паспорти, посвідчення особи. Зауважуємо, що при отриманні, якщо вони мають наразі нові паспорти, ІТ-картки, то є додатковим додатком до нього – це витяг про відомості проживання. Паспорти. Якщо батьки в шлюбі, то свідоцтво про шлюб. Якщо є такі випадки, що батьки, але вони не одружені, то є така реєстрація визнання батьківства. Тим часом у Кабміні проанонсували впровадження послуги «Е-малятко». Низку держпослуг батьки немовлят зможуть отримувати безпосередньо в пологовому будинку. Згодом отримати комплексну послугу можна буде також вдома через інтернет або в ЦНАПах.